Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, молитвами апостолов милости очисти множество согрешений наших, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостиве очисти множество согрешений наших. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, Боже, прорече, наде нам живот вечный и верию милость. Евангелие Иисуса Христа. Його початком стало явлення Йоанна Хрестителя, який проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. Початком благої звістки про позбавлення людства від рабства гріху стає заклик до покаяння. Наверніться кожен від злого шляху свого і виправте путі ваші і вчинки ваші. Господь же йде в Іордан, щоб прийняти гріхи чоловічі, не для того, щоб очиститися від них, ибо он был безгрешен, не для того, чтобы принять грехи человека, чтобы потом вознести их на кресте, пригвоздить рукописание, раздрать его и примирить человека с Богом. После этого крещение становится таинством, ибо сам Господь благоволил, чтобы было так. И в крещении же, братья и сестры, является третья ипостась Пресвятой Троицы, Дух Святый. Воистину, братья и сестры, Евангелие начинается словами предтечи пророка, которые говорят: «Приготовьте путь Господу, сделайте прямыми стези Ему». И в этом для нас, братья и сестры, величайший пример. И мы должны, подготавливая себя, делать прямыми пути Господу, предуготовить пришествие Его и в наше сердце. У наймолодшій святині Прилуг – на маленькому Афоні, у храмі преподобної Параскеви Сербської на богослужіннях, вчать готувати путь Господові. Це означає відвернутися від безлічі речей, які мали ціну для нас тільки тому, що були нам приємні і корисні. Коли у центрі всього Бог, все інше стає на нові місця, отримує нову глибину. Усе, що поза Господом, не має ні цінності, ні значення. Усе Боже – позитивне і реальне. Євангеліє для мене – це закон життя. Мені Євангеліє дається, я читаю його легко, тому що це проста книга, яку писали євангелісти. Всі апостоли були прості люди. Хтось був рибак, хтось був ремесленник. І написали цю книгу прості люди. І тому його читати кожної людині, простої людини, навіть вона буде доступна. І там написано все наше життя, як ми повинні жити на цій землі. Я кожного ранку, буває в 6 ранку, буває в 7 ранку, читаю Євангеліє, сам веду там десь близько 50 чатів, всім відправляю, тому що коли я пишу рано, починаємо з Біблії, той день буде благословенний. У духовній святині села Дідівці за літургією звучать вічні слова пророка. Приготуйте путь Господу, прямим зробіть у степу стежки Богу нашому. І вірні діти Отця Небесного вторять: так, гряди, Господи Ісусе. Но об этом мы с вами полнее поговорим в наступающее воскресенье в храме преподобной Параскевы Сербской, села Дидовцы, в 9 часов утра за божественной литургией. А накануне, в субботу, в 16:00, будет совершаться всеночное бдение. Храни вас всех, Господь! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный,